безпеки України у 2014-2015 роках, генерал-майор запасу СБУ. Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! А отже, розпочнемо ми, мабуть, з такої новини, яка з-за океану до нас надійшла, загалом про те, що нададуть ще 1 мільярд доларів безпекової допомоги від США, виділять для України артилерію, зброєння для берегової оборони, також боєприпаси для артилерії та передових ракетних систем, заявив про це президент Джо Байден під час розмови з Володимиром Зеленським, і 225 мільйонів доларів розподілять на гуманітарну допомогу також українцям. Окрім цього, очільник Пентагону Ллойд Остін в Брюсселі після закінчення зустрічі «Рамштайн-3» розповів детальніше про збройну допомогу, також закликав союзників збільшити підтримку України. Далі почуємо трошки про те, що сказав очільник Пентагону, і до студії повернемося до обговорення. Я радий сьогодні оголосити, що Сполучені Штати нададуть Україні додатковий пакет безпекової допомоги в розмірі 1 мільярд доларів. І він включає 18 керованих боєприпасів РСЗВ, більше гаубиць М777 і тактичної техніки для їх боксирування, а також 36 155-мм боєприпасів. Отже, ось, ну, фактично, і з таким також результатом цей «Рамштайн-3» закінчився. Пане Вікторе, це іще якась додаткова допомога, яка буде пізніше, чи це те, що в рамках нинішньої допомоги нам надає США? Дивіться, не треба нічого розділяти. Не додаткова, не ми в майбутньому получимо, чи вже получили. Все це йде в одному пакеті, розумієте? Просто Україні допомагають. Тому що ми зараз якось так думаємо, що, знаєте, окремо там щось Чорногорія дала, пару касок, знаєте, там. От Угорщина, дуже дякую, я всім зараз розказую, я просто вдячний Угорщині за гуманітарну допомогу. Вони передали нам 500 літрів кагору для причастя. Це визначна дуже допомога. Я думаю, що Україна згадає про тих 500 літрів колись, в тому числі під час молитви. Я маю на увазі, що це все йде допомога, і вона йде в тому обсязі, в якому можна привести, розумієте? Тому що ми думаємо, а давайте нам 1000 стволів артилерії. Та нема питань. По-перше, їх немає, просто фізично немає в усьому світі, будемо так казати. Тому що якщо 1000 стволів зараз нам передати, то це треба забрати у всіх країн НАТО всі стволи, які можна там десь на скрипти, і привезти їх сюди. І вони будуть стояти на якомусь одному полігоні. Чому? Тому що, по-перше, немає снарядів до тих громад. А по-друге, у нас просто персонал ще не підготовлений. От підготують персонал, де там, наприклад, 10 бойових одиниць, ті, що можуть керувати. Вони під'їдуть. І так воно поступово йде. Не може бути такого, що техніка приїхала, вона стоїть, ми на неї дивимося, тішимося, що вона в Україні. Не дай Бог, хтось прилетить і її накриє, тому що її побачать. А ми не можемо нею користуватися, тому що у нас нема персоналу. Підготується персонал, буде техніка. Тобто це такий комплексний момент, який потребує системності зараз. Так. Вона вже є, ця система? Її вже вдалося вибудувати? Є система, вже є інтерв'ю. Закордонні засоби масової інформації допустили до цієї святая святих, де в тому числі є і генерал-лейтенант зі сторони України, і вони там всі працюють на постійній основі. Оце кімната, з якої якраз не кімната, оця координація це такі умовно, да, так. Умовно склади такі, знаєте, де це все накопичується, розподіляється, куди воно розходиться. Да, такий хаб, і інформація була дуже виважена, дуже вивірена. І журналісти, до речі, помітили, що всі засоби масової інформації, які її опублікували, вони фактично слово-слово передали ту інформацію, яку їм дозволили передати. Тобто вона була відреагована. Це отак от працюють за кордоном з журналістами. Тому, знаєте, я ще раз навожу один приклад. Коли американці нам передали інформацію про те, що вже 100 гаубиць М777 в Україні, а українське Міністерство оборони сказало, так, все правильно, 99 гаубиць у нас вже в Україні. І українці дня два чи три в соцмережі обговорювали одну проблему. Куди ділася ще одна гаубиця? От чому американці передали 100, а Міністерство оборони сказало 99? І це була найбільша проблема, яка була для українців. І Міністерство оборони змушено було вийти з заявою окремою, що заспокойтеся, одна гаубиця знаходиться в Польщі, там наш персонал вчиться на ній стріляти.
І тоді всі заспокоїлися. Наші все хочуть знати, все порахувати, знати, де воно знаходиться, як воно переміщується, і щоб воно точно от стріляло, розумієте? Нема такого. А так, ну натомість, от щоб так оцінити, кажуть, що нададуть ще 1 мільярд допомоги доларів. Наскільки от для нас це важливо, як оцю новину трактувати? Я думаю, що це до того лінгвізу, який окремо Сполучені Штати, це просто ще одна додаткова сума. І ще раз наголошую, проблема в тому, що нам надають, не в тому, що вони не хочуть, а в тому, що треба це десь знайти. Це все треба упакувати, треба перепривезти сюди, підготувати персонал для його використання і продати Україні. Все це йде. Ну, тобто, знаєте, дуже така була поширена теза про те, що, мовляв, нам от дають от стільки, аби стримати цю навалу, яка на нас іде з боку ворога, і не більше. І вимотати ворога цим. Нема такої цифри, розумієте? Нема такої цифри. Завжди, от, до речі, один з генералів американських, так, я так розумію, що він так це з гумором сказав, що каже, я сам був на полі бою, я знаю. Це він коментував, власне, ті 1000 стволів і казав, каже, і то, що сказала замміністерка оборони, про те, що нам дали тільки 10%. 10%. Насправді він почав казати цифри, я можу продиктувати ті цифри, вони вражають просто, ну, щоб ми просто розуміли, наскільки все серйозно. Тобто, насправді точна кількість озброєння, ну, надзвичайна. Ну, тут же, мабуть, головне не цифри, так? Тут головне, що це за зброя, наскільки вона нам допоможе вирішити ті задачі, які перед нами стоять. Так от, він відповідаючи на закиди наших офіційних, я би сказав, це офіційні посади, особи. Це радник, заступник міністра оборони. От вони сказали, що нам необхідно 100 гаубиць, 500 танків і 300 систем залпового вогню. Він казав, щодо цифр, він каже, не впевнений, де взяти ці цифри, але він сказав, Міністерство оборони попросило нас 10 батальйонів артилерії, ми повністю поставили 12 батальйонів артилерії, 97 тисяч протитанкових систем. Це більше протитанкових систем, ніж танків в світі взагалі, ну, для того, щоб їх ліквідувати. Тобто по дві системи на один танк. Якщо один раз промашуть, значить на другий точно дадуть. І система така, і так по всіх параметрах. Тобто вони розуміють, що будь-яка кількість зброї, яку б ми не просили, її завжди буде недостатньо. Тому що зможуть, то дадуть. Нічого ніхто не затримує. І є чітка впевненість в тому, що Україна має перемогти. Не просто перемогти, а звільнити свою територію раз і назавжди. І закріпитися на тих територіях, щоб більше не повторити тих, не знаю, чи помилок, чи історичних якихось схибів на рахунок того, що Росія може знову прийти на цю територію. І це, до речі, він не знає, під враженням, напевно, Ірпіня, це сьогодні заявив навіть і Макрон, про те, що Франція підтримує звільнення всієї території вплоть до Криму. Ну так, і у Шольца там теж були заяви, які, ну, не сподівалися, що навіть вчора від нього почути. Тобто справляє враження все ж таки на європейських лідерів. Це коли ти буваєш в тих трьох містечках, чому ще забувають про Гостомель? Всі знають Ірпінь, Буча, але ще є Гостомель. Отой трикутник смерті, і якщо ти там справді побував, чи Бородянку треба згадати. Оті всі містечка, які, ну, просто вражають, що там відбулося. І зрозуміло, що на цьому фоні якась риторика на рахунок того, що давайте подивимося в очі і поговоримо про мир, ну, вона просто неприйнятна. Так, я так розумію, що теж від цієї риторики вже будуть потрохи відмовлятися, так, з огляду того, що було на Рамштайні 3 вчора, і того, що от Ленд-ліз має вже запрацювати на повну. Я думаю, що от, власне, Рамштайн, він показує тенденцію збільшення тих країн, які реально приймають участь в допомозі Україні. З кожною сесією все більше і більше. Починали з менше, ніж 40, на першому було 43, ну, разом з Україною, потім трошки більше, зараз вже більше 50. Я думаю, що ті країни, які ще не приймають участь в цьому форматі, вони в якийсь момент зрозуміють, що вони можуть бути десь на узбіччі тих історичних подій,
І потім, власне, деякі країни потім будуть згадувати це з таким, що от, а де ж ми були? Ну, а так, тобто така антипутінська коаліція, вона формується фактично, так? Так. А, і це вже, от, ну, теж закидали, що от Рамштайн-1, Рамштайн-2, нібито там поговорили, допомоги якоїсь сильної, яка б змінила ситуацію тут в Україні, не помітили. Тепер вже інша не якась ситуація? Ще раз наголошую, для того, щоб змінити ситуацію, ми ж не можемо використовувати західних фахівців. Ми не можемо використовувати їхній персонал. В нас немає тої кількості авіації, на жаль. Але в нас тепер вже потрохи з'являються гелікоптери, в тому числі ті, що нам передають наші західні партнери, наші партнери по Східній Європі. В нас з'являється все більше і більше артилерії. У нас справді наші воїни вчаться. Вчаться дуже швидко, надзвичайно швидко. Ніхто не очікував, що курс, який треба там десь проходити місяцями, наші буквально за декілька тижнів опановують цю сучасну західну техніку, причому ну, суперсучасну, де використовуються комп'ютерні технології, там інші системи. І це все напрацьовується буквально з куліс. Я думаю, коли ми почуємо перші постріли з ракетних систем залпового вогню американського виробництва, все стане на своє місце. От, до речі, так, вже завершили навчання на цих РСЗВ, про це повідомлення є, про це про системи «Хаймерс», зокрема, до кінця червня їх мають отримати для оборони на Донбасі, повідомляє про це за підсумками третьої контактної групи з оборони України голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі. За його даними, 420 українців пройшли навчання на гаубицях М777, 300 на самохідних гаубицях М109, 129 навчилися наших захисників управляти БТРами М113, а 60 пройшли навчання саме на тих самих «Хаймерсах». Ще сотня українців навчилися управляти безпілотниками від наших партнерів. Ось такі цифри Марк Міллі нам назвав. Ну, тобто до кінця червня отримає для оборони на Донбасі. Певним чином це може зараз змінити ситуацію на деяких напрямках? Сподіваюся, для цього ми це і робимо. А в чому перевага цих систем? Чому саме вони нам потрібні? Ну, по-перше, нам треба переломити ситуацію і змінити паритет в артилерійських системах. По-друге, ми тепер всі знаємо, що зараз війна в переважній більшості відбувається не безпосереднє зіткнення в окопах, там, а саме артилерійські дуелі. І тримати ворога хоча б на 10 кілометрів плюс на відстані від своїх передових позицій, це вже перевага. А маючи такі системи, які будуть стріляти буквально з точністю до метра, ну там не метра, там 4-7 метрів, але цього достатньо, щоб ліквідувати ту точку, куди вони справді направляються. Це зовсім інша система, коли градами накривається якийсь квадрат, 170 метрів з розкидом, і ти намагаєшся то саме отримати, що одна ракета від американської системи. Тому я сподіваюся, що навіть невелика кількість переросте в велику якість. А так, ну і тут ще певний оптимізм також вселяють озвучені Марком Міллі терміни, тобто до кінця червня. Ну, бо зараз вже ми бачимо, як ворожа артилерія знищує наші міста на Донбасі, тривають обстріли, на півдні теж ситуація непроста. От теж з термінами як, наскільки це також нам критично важливо? Нам будь-який день критично важливий. Ми хочемо, ми розуміємо, яка ситуація на сході, на півдні України. Ми розуміємо, що кожен день перебування в окупації – це може бути смертю для наших людей. Це надзвичайно небезпечно, психологічно небезпечно, коли ламають психіку дітей і дорослих фактично через коліно, не даючи нормально жити, то бійці все розуміють, і вони рвуться в бій. Тут навпаки треба деколи треба стримувати, тому що ну, ми все ж таки хочемо битися не числом, а вмінням. Угу. А росіяни, так розумію, зараз якраз оцею кількістю намагаються? Ну, так, кількістю вони намагаються тільки в одному місці, це поки що на Донбасі, там, де, ну, особливо в Сєвєродонецьку, де вони просто кількісно намагаються завалити наші окопи
своїм пушечним м'ясом. І подеколи їм це все вдається. Наші стримують, але знаєте, ну є і межа цих всіх речей. Ну так тому ж так, дійсно, і переживають люди, бо щоб вчасно все ж таки це було надано. Бо ну от яка ціна того, що це буде там із затягуванням якимось передано? Ну я сподіваюся, що не буде ціна дуже велика. Цю ціну вже неодноразово оголошували наші президенти, уряд і міністр оборони. Це втрати особливо. Єдине, що не треба так само робити на цьому хайп, тому що коли Арахамія говорить про 1000 загиблих в один день, це теж, знаєте, дарувати комусь повід для того, щоб вони тішилися, я би не став. Угу. Так, ну і все ж таки оці хаймерси, вони можуть якимось певним чином от дозволити нам, скажімо так, вигнати ворога? Вони можуть піти, знаючи про те, що така потужна зброя є в Україні? Ні, вони не підуть. На жаль, в них система психологія і система керування така, що вони навіть при тому, що їх повністю можна знищити, вони не підуть. Тільки сила, розумію. Тільки сила. Тільки сила, на жаль, і от власне оця сила має просто перебити їхню силу. На жаль, от так. Крім сили, вони нічого не розуміють. Нічого. Не перемови, не якихось там домовленості, нічого. Крім сили, нічого. Так, ну а якщо говорити теж про те, які їхні зараз ресурси є, резерви, чи вони однорідні зараз по всій лінії фронту, чи вони десь боєздатні, притримують свої частини, а десь їх ну, немає? Дивіться, це так само важко сказати, тому що вони ж не відкриті всі. Ну, ситуація динамічна. Але зважаючи на те, що ми зараз маємо, у нас є інформація про те, що вони основні сили все ж таки сконцентрували. На трьох напрямках це в першу чергу це найбільше це у них стоїть питання з захоплення Сєвєродонецька. Вони там сконцентрували десь сім. Ну це фетиш такий, знаєте, тут. Ну тобто воно тактично якось у військовому плані воно має якусь. Нічого воно не має. В тактичному більше плані це Лисичанськ і вихід на Краматорськ-Слов'янськ. Це да, це така ситуація, коли можна якусь там тактичну перевагу вийти, ні, чи як, оперативну перевагу на тактичну і далі на стратегічну. А Сєвєродонецьк, це у них стоїть завдання вийти на кордони, ну, оголосити, що от колишня столиця регіону, яка була під контролем України, вона вже захоплена, все ми закрили цю тему, ми виходимо на кордони Луганської області і починаємо далі звільняти Україну від кого там не звільняють, від людей, від мирного життя. Ну, тобто теж, наскільки важливо їх зараз тримати у Сєвєродонецьку? Дивіться, Сєвєродонецьк зроблений, зараз війна йде не тому, що ми хочемо втримати Сєвєродонецьк, це так само головна, ну, одна з наших цілей. Але в першу чергу це просто виснажили оборонні бої, а виснажили в напрямку Росії. Чим більше ми їх виснажимо, чим більше ми перемолимо їхніх резервів, то тим легше потім буде в інших місцях. І так воно і виходить, тому що основна маса, коли вони сконцентровуються, це я ще раз хочу сказати, три напрямки. Це Ізюм, Сєвєродонецьк і напрямку Бахмута. Ну, тобто це ота битва за Донбас, яку вони так анонсували ще там у травні. І, на щастя, оті два тижні, які вони казали, що ми закриємо цей кейс в найближчі дні, у них от вже 16 днів. Вкотре, так, у них не виходять їхні плани. Ну тут, якщо говорити про системи Хаймерс, то тут не лише про установки зараз, здається, США передадуть також розвідувальні дані для ударів цими системами залпового вогню. За даними Пентагону, зараз українські військові закінчують навчання з використанням систем Хаймерс та МЛРС. Ми про це вже поговорили. Вашингтон визнав, що поки у Москви більше артилерії, ніж у Києва, тож планує забезпечити Збройні сили України всім необхідним для ураження цілей на території України. Теоретично, Хаймерс та МЛРС можуть досягти мети й у Росії, але при цьому президент України Володимир Зеленський у розмові із данськими журналістами заявив, що українська армія не обстрілюватиме цивільних об'єктів у сусідніх країнах. США заявляє, що дальність Хаймерс, які поставляють Києву, не перевищуватиме 80 кілометрів.
Ну так, тут з цими дальністю, це ще на етапі, коли лише йшлися розмови про це хаймерси, було це вирішено. Натомість, так, оце розвіддання, це теж наскільки це важлива допомога, і тут теж йдеться про комплекс, так, певний, мабуть. Ну дивіться, ми самі будемо отримувати інформацію від наших безпілотників, я сподіваюся. І то, що говорить Сполучені Штати, це ті точки геолокації, якщо вони будуть зафіксовані з допомогою супутників, і вони будуть актуальні на момент завдання ударів, то зрозуміло, що ми їх будемо використовувати. Угу. Ну, тобто тут така теж дуже важлива є оця історія з цими розвідданими, де що хто знаходиться. Ну, це в безпосередній близькості. 80 кілометрів – це не така велика відстань, на жаль. Але вона дає можливість стримувати, власне, оті ракетні системи залпового вогню і артилерійські системи, які використовує ворог, наприклад, на напрямках, на Харківському напрямку. Вони за допомогою тих дальніх систем обстрілюють наші Сумську область, Чернігівську область. Тобто, якщо ми зможемо перекидати ці системи і там трохи поставити їх на місце на такій відстані, що вони нас не можуть дістати, але зато ми зможемо це все зробити. Тобто у них менша дальність, так? Ну, в них значно наскільки? Менше. Ну, це плюс-мінус десь 20 кілометрів, напевно, є різниця. Тобто вони до нас можуть не дістати. Вони хіба що зможуть дістати, якщо вони швидко зорієнтуються і використають свої там ракети дальні дії, так? Або там ту ж саму точку У, яка має 120 кілометрів. Ну, там з точністю теж, мабуть, да, з точкою з точністю. І в чому система, власне, якісна, що ми можемо вистрілити, і буквально за декілька хвилин їх там просто не буде, щоб вони там не стріляли. А вони просто так квадратами накривають, а куди воно летить, не розуміють, так? У цьому теж, я так розумію, перевага цих хаймерсів, що так. Це точний удар кожного снаряду в ціль. Так. А вони просто ось так гатять і все. Вони все гатять, там квадрати можуть бути від 170 метрів до гектара. Зумієте, ну, тобто вони райони цілі фактично, мікрорайони. Ну, ми ж бачимо, що перетворилося і Харків, і наші містечка перед цим. Тобто вони просто накривають, ну, я про Маріуполь вже не говорю, зараз Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут під ударами. Вони просто знищують повністю все, і тоді вони просуваються вперед. Інакше вони просто не можуть, у них не виходить іншої війни. Тобто вони знищують все, аби пройти далі. Пройти далі. Оце їхня мета зараз. Ну, тому що вони бояться, в них немає досвіду, по-перше, немає досвіду, а по-друге, немає тих якісно підготовлених підрозділів, які можуть воювати в містах. Тобто вони вуличних боїв бояться зараз? Вони не можуть, ну, ні, вони не можуть, але просто в них просто немає переваги. Ви бачите, як ми можемо втримати, що відбувалося в Маріуполі. Скільки наші поклали їхніх... Ну так, це дива просто наші хлопці, дівчата показували такі, що і західні експерти, дуже багато хто на це звертав уваги, так навіть ходив жарт по інтернету, що ми ще подумаємо, чи брати до нас у Збройні Сили України НАТО. От якщо говорити також про НАТО, вперше з часів Холодної війни Альянс створює сили реагування на Східному фланзі, як заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг, сили та техніка на Східному фланзі оперативно реагуватимуть у разі загрози. Далі процитую. Це саме те, над чим ми працюємо з Німеччиною, але ми очікуємо, що всі союзники зроблять аналогічні пропозиції, щоб задіяти заздалегідь призначені сили, які відповідають за захист певних територій, сказав Столтенберг. Ну, тут так, тут, мабуть, багато дуже питань, і тут, мабуть, перше таке, що нові виклики для Альянсу, так, оця війна створила. Вони, по-перше, вони зрозуміли, з ким вони насправді мають справу. Вони зрозуміли ту тактику, тому що вони думали, що тактика виженої землі, вона може бути обмежена якоюсь там, якимось окремими містами. Наприклад, як в Чорногорії, там, кажу Чорногорія, в Чечні, Грозне, наприклад, як був спалений, так? Або окремі міста в Сирії. І вони вважали, що це, ну, окремо взята там якась невеличка така от військова операція. А коли йде широкомасштабні військові дії, як би це називала Росія, це війна широкомасштабна в Європі, дві країни, які мають населення більше, ну, мільйона населення, величезна територія, у нас фронт, зараз сказали, що у нас лінія фронту складає
понад 2500 кілометрів. Розтягнути, так, це теж і це, проблема. І на цій лінії фронту використовується величезна кількість військової техніки. І оця тактика виженої землі, яку робить Росія, фактично просто підходячи до будь-якого населеного пункту, вона для того, щоб його захопити, його фактично знищує. І ця тактика просто жахнула наших західних партнерів. І вони зовсім міняють підхід до того, як воювати з Росією. Це раз. По-друге, вони просто побачили, що Росія використала все, що можна, основну масу високоточної зброї. І всі аргументи, які вони могли використати в найближчий час, в них вони просто зникли. І єдиним аргументом залишається, що це або тактична ядерна зброя, або стратегічна. Вони дуже переживають за це, тому що... Вони бояться ще цього. Ну, як бояться? Вони просто, осторога. Мати справу з неадекватним таким сусідом, який не зрозуміло, коли може... По планеті, так, тікати нема куди. Як реагувати на ті речі? І вони справді вони вивчають зараз, їхні аналітики просто розбирають кожну нашу операцію, кожні дії Росії на нашій території, як хто приймає якісь рішення, яка техніка використовується, яка краще використовується, які тактичні дії можна брати. Зараз всі звернули увагу на те, що Ізраїль, наприклад, маючи в пустелі спеціальне місто Привід, де готує свої спецназ для війни в місті, він не просто так це зробив, а реально це треба було вміти робити. Тобто цілі підрозділі спеціальні, це треба спеціальну техніку, яка може бути використана в вуличних боях, тому що звичайні броньові машини можуть просто бути знищені. І так далі, і так далі. Як використовувати танки, що вже ніхто не йде танковими колонами там по тисячі штук, так? А що танки – це просто фактично прикриття мотопіхотних підрозділів і так далі, і так далі. Це все міняється, все динамічно вчаться. Ну, так, я так розумію, що теж, мабуть, це розуміння, воно якось і посприяло тому, аби ми отримували те, що саме нам потрібно. Ну що ж, будемо чекати, і будемо чекати, перш за все, так, зламу на фронті, в тому числі на нашу користь, звичайно, наших хлопців, дівчат, ми всіх чекаємо з перемогою. Пане Вікторе, я вам дякую, що до нас долучилися наживо. Віктор Ягун, заступник голови Служби безпеки України 2014-2015 роках, і з нами був протягом цього часу. А ми йдемо далі, і в наших